Незаконну зброю та гральні автомати знайшли та вилучили співробітники СБУ у депутата Слов'янської міськради від партії регіонів Вадима Ляха. Його звинувачують у співробітництві із сепаратистами. Скільки вилучили зброї, силовики не повідомляють. Місцеві активісти неодноразово протестували проти призначення регіонала на посаду заступника мера Слов'янська. Зараз ми знаходимося в зоні проведення антитерористичної операції. Проводиться обробка различних личностей, які можуть бути замішані в сепаратизме и в терроризме. Информация о том, что человек замешан в террористическом акте. В связи с этим не могу сказать реакции. Есть адвокат, который говорит о том, что действия, которые сегодня здесь происходили, они противозаконны. Конечно, в этом случае должно разбираться следствие.